Доброго дня. Для вас продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І ми починаємо денний випуск новин. Отже, уряд до кінця року затвердить стратегію розвитку українських доріг та акумулює близько 35-40 мільярдів гривень на наступний рік на будівництво доріг в нашій державі. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час огляду стану виконання ремонтно-будівельних робіт на автомобільних дорогах загального користування Черкаської, Кіровоградської та Полтавської областей. Голова уряду ознайомився із ходом проведення ремонтів ділянок Н-16 Золотонуша-Черкаси-Сміла-Умень, М-04 Знам'янка-Луганськ-Ізварине та М-22 Полтава-Олександрія. Голови обласних державних адміністрацій відзначили, що обсяги коштів, що виділяються на реконструкцію доріг, зросли у декілька разів порівняно з минулими роками. У свою чергу Володимир Гройсман зауважив, що за декілька місяців уряду вдалося привести до здатності працювати систему ремонтування і будівництва доріг в Україні. Цей рік є початком масштабної реконструкції будівництва доріг в Україні. Фактично ми за декілька місяців привели систему до здатності працювати. І сьогодні ми бачимо, що в різних областях саме такі критичні точки, по ним відбуваються роботи. Новий асфальт достатньо якісний, я би сказав, сьогодні можливо відзначити роботу дорожників. Цього року уряд виділив на дорожні ремонти 19 мільярдів гривень. Із них 8,7 мільярда в роботі, повідомив прем'єр-міністр. При цьому обсяг коштів, виділених на реконструкцію і ремонти доріг, зріс у рази. Володимир Гройсман навів приклад Кіровоградської області, якій цього року було виділено 225 мільйонів гривень на реконструкцію доріг, тоді як минулого року не було здійснено жодних видатків. Наразі на 99% завершено поточний ремонт доріг, пломбування ямковості, повідомив голова уряду. Фінансова децентралізація дала можливість кожному місту, об'єднаній територіальній громаді, в районах розпочати роботи по відновленню українських доріг, що є надзвичайно важливим. Крім того, ми отримуємо і підвищену безпеку на дорогах за рахунок того, що дороги будуть приведені в належний стан. Прем'єр-міністр також закликав громадськість контролювати якість виконання робіт на дорогах, використання технологій, а також ефективність використання виділених коштів та здійснення закупівель. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. А міністр соціальної політики України інспектував Миколаївську область. Одним з об'єктів стало управління соціальних виплат і компенсацій Інгульського району. На сьогодні левова частка звернень до міської влади – це питання соціального захисту. Андрію Реві показали не тільки добре облаштоване приміщення управління. До речі, раніше працівники приймали громадян зовсім в інших умовах. А для людей похилого віку та з інвалідністю жодне поруччя не буде зайвим. Зараз тут просторі кабінети, архів. На бесіду з громадянами соцпрацівник може приділити достатньо часу. Є все необхідне. Тим, що побачив, київський гість залишився задоволений. Бачите, що тут люди досвідчені, небайдужі працюють, які люблять свою роботу. І ці умови, які ми бачимо, які створені, вони свідчать про те, що міська влада Миколаєва приділяє значну увагу саме питанню забезпечення діяльності органів соціального захисту населення. Конечно, здесь есть еще куда расти, есть еще что улучшать, но очень надеюсь, что, во-первых, получив такое хорошее помещение, мы сможем сделать легче работу работников и, конечно же, посетителей, потому что это наша главная цель, чтобы получатели субсидий, получатели услуги городской власти чувствовали себя здесь удобно и комфортно. І тут не залишили поза увагою питання житлових субсидій. Зокрема, те, що частина городян вважають, що згодом всі нараховані таким чином виплати доведеться державі повертати. 21 рік, шановні громадяни, вже існує ця програма. Ні в кого квартиру не відібрали. Квартири продавалися і куплялися, дарувалися, обмінювалися і так далі. І жодного разу не виникало питання про те, що хтось комусь повинен повертати належну субсидію. Чому? Тому що в самому порядку призначення субсидій чітко записано. Субсидія – це безповоротна адресна державна допомога. Тож, як зазначив міністр, звертатись за призначенням житлових субсидій можна і потрібно. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Злива в квартирі в Заводському районі Миколаєва через ремонт даху під час дощу затопило два будинки. За словами мешканців останніх поверхів, від неба їх відділяє лише тонке перекриття. Жителі обурені бездіяльністю комунальників та органів контролю.
Мешканці будинку номер 63 по вулиці Білій відчули на собі наслідки незакінченої роботи. Ремонт даху будівлі почали ще в липні. Але люди стверджують, що останні 10 днів ремонтні роботи не проводились. Криша стоїть розкрита. Весь старий слой рубероїда, утеплителя, гідроізоляції знят був. Вроді би, як, по словам строїтелів, зроблена стяжка, але криша нічим не накрита, крім як стяжки. І перша затяжна злива одразу це підтвердила. У нас в квартирі почався потоп. Течет во всіх кімнатах, в кухні, в коридорі, течет по стінам, по окнам. Мешканці будинку інтенсивно шукають вихід із складної ситуації. Криша протікає настільки, що аж просто тазиків не вистачає, щоб підставляти. Обращалися і в горосполком, обращалися в ЖЕК, постійно відповідали, що грошей нету. Дзвонишь в горосполком, они дают другой номер. Звонишь на другой номер, короче, круговорот такой, что опять попадали на ЖЕК. Опять попадали на ЖЕК. Поэтому ищем выход из положения. Не краща ситуація і в будинку номер 1 на вулиці Озерній. Тут в людей дощова вода біжить з електроприладів. Зараз йде ремонт криші більше місяця. І от результат того, що зараз є. В 3 часа ночі я встала від того, що зі всіх сторон везде біжала вода. Визивали МЧС, і вони приїхали і сказали, да, здесь опасно все включати, нічого не можна, тому що може стукнути током і може вспихнути пожар. За словами мешканців будинку номер 1 по вулиці Озерній, за час ремонту даху з різних причин змінилося 3 бригади робітників. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Інформація з зони проведення антитерористичної операції. За минулу добу російсько-окупаційні війська 13 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників на Донбасі. Зокрема, на Донецькому напрямку зафіксували 5 порушень режиму. Тиші, про це повідомляє прес-центр АТО. Окупаційні війська вели вогонь з БМП по Луганському та Зайцевому. До того ж, противник обстрілював Зайцева з мінометів 120-го калібру, а з гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї вів вогонь по Майорську, Луганському та Зайцевому. На Маріупольському напрямку зафіксовано 8 порушень режиму тиші. В районі Мар'їнки, Старогнатівки та Павлополя бойовики вели турбуючий вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, бойовики обстрілювали з БМП позиції наших військ біля Старогнатівки. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минуло, проліт безпілотних літальних апаратів зафіксовано не було. Варто зазначити, що Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. А у столиці України з'явився проєкт, який має на меті залучити до власної справи учасників антитерористичної операції, звільнених в запас. Аналог Миколаївського бізнес-інкубатору. Для військовослужбовців у рамках проєкту відбувся перший семінар. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. Як відкрити власну справу та про всі особливості ведення бізнесу, розповів учасникам АТО під час спеціалізованого семінару відомий український ресторатор Дмитро Борисов. Спеціально зробили це тут, щоб дати можливість перші половині дня поспілкуватися на теоретичні такі стратегічні аспекти, а у другій половині дня конкретно постажуватися, потрапити в кухню, за бар, попрацювати в сервісі, щоб на практиці отримати знання і навички конкретні, як це все працює в діючому закладі. Розповів, як починати, що треба робити, як треба діяти, яких помилок треба уникати. Тобто це дуже-дуже такий багаторічний досвід, втиснений в ці кілька годин, що він нам приділив. Це ну, такі зустрічі буває, може, один раз на все життя. Організатори кажуть, що захід такого формату був організований вперше. Проте тепер подібні семінари будуть проводити постійно, аби показати бійцям, які демобілізувалися, що життя після війни не закінчується. Яна Задоніщенко, Володимир Стройко, військове телебачення. А у Миколаєві відбулись змагання на кращу ланку газу димозахисної служби серед підрозділів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Подробиці в сюжеті Олени Міщенко.
У змаганнях брали участь 29 команд. Відкрив змагання начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області Максим Грицаєнко. Він зазначив, що метою проведення змагання є підвищення оперативної готовності підрозділів області та вдосконалення індивідуальних навичок пожежних рятувальників. Це соревнування серед підрозділів по воєнно-спасательному спорту. Соревнування непосредственно наші родні з вами по пожежно-прикладному спорту. В том числе и с 2008 года мы проводим соревнования на лучшее звено газодымозащитной службы подразделений. В цьому році змагання проводились за новим розробленим положенням і включали в себе виконання трьох комплексних вправ – проведення оперативної перевірки і пошук потерпілого в теплокамері, підйом пожежно-технічного обладнання на четвертий поверх навчальної башти і порятунок потерпілого з четвертого поверху навчальної вежі за допомогою рятувальної мотузки, проходження тунелю, смуги психологічної підготовки та виконання комплексної силової вправи. Я думаю, що ми справедливо підвели ітоги. И видно было по каждому виду соревнования вашей команды. Южно-Украинский гарнизон хорошо, решительно по каждому виде показывал высокие результаты. За загальними результатами перше місце у змаганнях на кращу ланку газодимозахисної служби серед підрозділів області посіла команда 27-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Южноукраїнськ. Друге місце вибороли рятувальники аварійно-рятувального загону спеціального призначення міста Миколаїв. Та третє місце посіла команда 25-ї державної пожежної рятувальної частини головного управління ДСНС України у Миколаївській області в місті Южноукраїнськ. Наші підрозділи показали високі результати у готовності, у роботі в непридатній для дихання середовищі. Не будемо зупинятися на досягнутому, будемо і подалі удосконалювати навички по роботі в даному напрямку. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми встигаємо повідомити вам на даний час. Наша інформаційна служба не припиняє свої роботи, ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події в місті та області. Про них розповім вже о 19:00. Лишайтеся з нами.